переїзд. Нічого не забула? Мамо. Краще перевір, поки вдома. Мамо, все гаразд. Так, мамо, справді. Бігом, бігом, бігом. Як ти? Чудово. Точно все поклала? Точно. Точно, точно? Так, точно. Упевнена? Так, мамо. Так, я впевнена. Ну, гаразд. Скажеш нам щось? Так. Зараз. Іди сюди. Ми побачимося аж через кілька місяців. Іди до мене, мила. Я сумуватиму. Іди до мене. Я сумуватиму. Іди до мене, мила. Я сумуватиму. Дівчина-тінь. Автори сценарію Мартін Маурер, Штефан Кульман і Флор фан Готшік. Композитор Крістіан Мейер. Оператор Хуан Сарм'єнто. Привіт. Режисер Тереза фон Ельц. Тіло було закопано доволі глибоко. Знайти його було неможливо. Хто ж знайшов? Лісник. Із собакою. Що вже відомо? На голові рана, на шиї сліди задушення. Причина смерті наразі невідома. Зачіпок щодо місця злочину теж немає. Її вбили, вочевидь. Але не тут. Судячи з усього, хтось хотів, щоб її не знайшли. Ані документів, ні мобільного, ані ключів. Лише ось це. Було у кишені. Час смерті. Скажу завтра, але тіло пролежало тут щонайменше 2 дні. Маємо заяву про зникнення. За описом схожа жінка. Добрий день. Ви з поліції? Так. Освальд Гаук. Це я написав заяву про зникнення. Будь ласка, заходьте. Маєте нещодавні фото дружини? Так. Звісно. Ось. Як вас звати? Шуман. Я з управління. Ймовірно, вашу дружину вбили.
Вона часто подорожувала? Ні. Ні. У неї була депресія? Так. І безсоння. А що з комодом? Довелося зламати замок. Знаєте, ключі часом губляться. Це її щоденники? Донщині. Це Бетіна. Він з поліції. Маму знайшли. Її тіло. Вибачте. А що сталося? А ви знаєте Гауків? Ми з ними сусіди. А що? Де ви живете? Вон там. Сам? З батьками. Тимчасово. Так. Я. Ось. Дякую. Де він був? У кишенці на сорочці. А запиши його контактні дані. Добре. А у вас є сестра? Так. Це Юлія. Це її кімната? Де вона зараз? Ми не знаємо. Вона зникла 10 років тому. Зникла? Так. У Таїланді. На відпочинку. А ви були там з сім'єю? Ні. Вона поїхала з хлопцем. А він теж зник? Ні. Він повернувся без Юлії.
Небіжчиця збирала оголошення про зниклих людей. Ділила їх на знайдених і безвісти зниклих. Я перевірила телефон Анни Гаук. Нічого особливого. Вона розмовляла з чоловіком і дочкою. Та є ще один невідомий номер. Я лишила голосове повідомлення. Вона збирала повідомлення про дочку з різних країн. Хто, де і коли її бачив. А також листування, зокрема, електронне. Відповіді із німецьких консульств. Наприклад, ось одна з Косова. Шановна фрау Гаук, на жаль, ми не можемо підтвердити цієї інформації. І тому подібне. Усі ці папери – результат щоденної роботи впродовж 10 років. Не хочеш мені допомогти? Я була б вдячна. Іди сюди. Я сумуватиму. Так, мамо. Нічого не забула? Нічого. Привіт, Михайлю. Що ж? Готова? Михайлю, ти все взяв? Так, все. Не забувайте там про нас. Наші пташенята летять із гнізда. Усе буде добре, так? А вже ж. Дивись там за ним. Добре. Мамо. Бувайте, щасливої дороги. Дзвоніть, добре? Добре. Бувайте, до зустрічі. Бувайте. Ну от і все, поїхали. Ми з Освальдом разом навчалися. Разом збудували ці будинки. Тоді це було зручно, жити ось так поряд. А ваш син давно живе з вами? Чотири чи п'ять тижнів. А чому? Що чому? Чому він знову живе з вами? Він розійшовся з дівчиною. Елла його вигнала. Як Анна Гаук сприйняла повернення вашого сина? Що ви маєте на увазі? А ваш син? Був із Юлією у Таїланді, коли вона зникла. А він повернувся, а Юлія ні. Це мало вплинути на ваші взаємини. Відтоді минуло 10 років. Так, але ж Анна Гаук жила навпроти вас. Ви всі були друзями. А ви не розсварилися? А життя Анни Гаук змінилося після того, як Юлія не повернулася. Наше теж.
Наскільки? Таке важко пережити. Ми теж страждали. Надто важко було Міхаелю. Він кілька років лікувався. І досі почувається винним. Повернімося до мого запитання. Як Анна Гаук сприйняла повернення Міхаеля? Не знаю. Вітаю. Доброго ранку. Доброго ранку. Що ви тут робите? Двері були відчинені. Я думав, ваша донька вдома. Бетіна в майстерні Анни. Вона туди збиралася. Будь ласка, якщо маєте запитання, звертайтеся до мене. Бетіні, їй зараз дуже важко. Я розумію. Дякую. Ви теж працюєте вдома, як Герцюльке? Ні. Франк Цюльке розповів, що раніше ви працювали разом. Так, працювали. У нас було власне проєктне бюро. Ми ж архітектори. Однак якоїсь миті все змінилося. Розумію. Після всього, що сталося... Що робила ваша дружина, коли не могла заснути? Ви ж знаєте. Пила снодійне. Так, а що вона робила, перш ніж засинала? Доброго ранку. Доброго ранку. Гарно. Це ще? Дуже гарно. Які кумедні. Ваша робота? Не всі. У Юлії виходило краще. Вона була обдарованою. Мріяла стати письменницею. А ще вона добре малювала. Тому й вела щоденники. То була її мрія. А ви? Про що мрієте в житті? Мабуть, про освіту. Добре, що у вашої мами були ще й ви. Я вірила, що колись мамі полегшає. І вона повернеться до роботи. Хоча б частково. А вона допомагала вам із пошуками? Шукати Юлію? Ні, я мав на увазі університет. А ви допомагали їй шукати Юлію? Ні. Вона шукала її сама. Як ваша мати ставилася до Міхаеля Цюльке після всього? Ви розумієте, що відчувала мама? Ні, я намагаюся зрозуміти. Що ж, вона була самотньою. Ми всі прагнули дивитися вперед, а вона жила минулим. І не відпускала його.
Окрім слідів задушення, є ще кілька синців на руках і ногах. Ось. Причиною смерті став перелом основи черепа, що призвів до крововиливу у горлі. Вона захлинулася власною кров'ю. Коли вона померла? 3 дні тому, після обіду, між 3 і 7. Ці тілесні пошкодження не були завдані кимось стороннім. Її не вбили. Вона задихнулася. Так. Однак ці забиття свідчать про те, що вона впала згори. Самотня жінка, яка жила, щоб знайти свою доньку, і через це втратила інших близьких людей. Так, Анна Гаук ночами сиділа на різних форумах. Вона шукала доньку. Так, спочатку. Однак з часом все змінилося. Ось її спілкування в чаті з користувачкою на ім'я «Чорна сльоза». Це форум тих, хто втратив рідних. Понад 120 сторінок. Анна Гаук і «Чорна сльоза». Так. Доля роздає карти, і ми граємо. Шаблонний вислів. Так. І далі таке саме. Чорна сльоза про себе нічого не розповідає. Я зробив усе, що міг. Ви не уявляєте, як мені вдалося зламати захист особистих даних. І все задля того, щоб з'ясувати ім'я чорної сльози. Це Ізабель Штайгер. Вона працює в кав'ярні в Кройсберзі. Добре. Добрий день. Шуман, я з поліції. Ми можемо поговорити наодинці? Так, ходімо. Як ви здружилися з Анною Гаук? Кілька років тому я втратила брата Тома, він загинув на дорозі. Мені шкода. Ми з Анною підтримували одна одну. Коли ви бачилися з нею востаннє? Це було 3 дні тому. Анна Гаук щоночі шукала свою доньку. Вона сподівалася її знайти. Чоловік вимагав від неї визнати смерть доньки. Юридично. 10 років – термін, визначений законом. Та Анна не була готова. Хоча мені здавалося, що вона вже змирилася зі смертю Юлії. Вона когось підозрювала. А знаєте кого? І що вона хотіла зробити? Не знаю. Та вона все чула і бачила. Інге? Бруно, привіт. Мені передзвонили з того номера. Елла Вальтер. Елла? Елла? Я чув це ім'я вдома у Цюльки. Це колишня дівчина Міхаеля. Анна Гаук їй телефонувала? Де вона живе? Добрий день. Добрий день. Моє прізвище Шуман. Я з поліції. У чому річ? А ви дівчина Міхаеля Цюльки? Ні. Але була. Можна зайти? Прошу. Дякую. Якщо він хвилюється, правильно робить. Вибачте, у мене сьогодні вистава. А чому він має хвилюватись? Я вигнала його не просто так. А він вас вдарив? Я можу за себе постояти. Це часто траплялося. Я
Було кілька разів. Таке от кохання. Але зрештою все добре. А ви звинуватили й попереднього хлопця в побитті. Та до суду не дійшло. А ви все знаєте? На Міхаеля теж написати скаргу? Якщо він вас бив, так. А ви знали його сусідку Анну Гаук? Так, знала. Вона кілька разів приходила і якось я її навіть впустила. А ви розповіли їй про Міхаеля? Вона сказала, що дуже хвилюється. Що хоче захистити мене від Міхаеля. Що він небезпечний. Вони там усі ненормальні. Ви, мабуть, до мене? Це ніколи не припиниться. Про що це ви? Я відчуваю. Цікаво. І що ж ви відчуваєте? Знаєте, це очевидно. Що ж, питайте. Скажіть, чи могла Анна Гаук вважати вас винним у зникненні Юлії? Послухайте. Ви робите те саме, що робила поліція 10 років тому. Чекаєте від мене виправдань? Так, Герцюрке, на жаль, у вас немає вибору. А розкажіть мені. Анна Гаук не зраділа, коли ви раптом знову з'явилися вдома? Ви хоч розумієте, як це? Бо тебе підозрюють усе життя. А вам треба звикнути. Анна Гаук зустрічалася з Еллою. Я не здивований. Може, щось знову нагадало їй про Юлію? А ваші свідчення були суперечливими? То були дрібниці. Я бачив вашу справу. Минуло вже 10 років. Я більше не витримаю. Може, так. Анна Гаук не давала вам спокою, якого ви так прагнете. Так. Прагну. Я прагну спокою. Анна Гаук раптом перестала вірити, що її донька ще жива. Чому? Стільки років вона сподівалася, що Юлія знайдеться. А раптом у неї виникає підозра, вона шукає докази і знаходить собі союзницю. Ізабель Штайгер. А вона вірила, що знайшла того, хто вбив Юлію. І хто це? Міхаель Цюльке. Китайська поліція його теж підозрювала. І зрештою відпустила. Так, можливо, Анна Гаук знайшла новий доказ. Думаєш, Міхаель Цюльке... А головне, що думала Анна Гаук.
Я думала, ми разом підемо на гру команди Міхаїля. Господи, він уже не маленький. І переживе, якщо буде лише хтось з нас. Якщо хочеш, лишайся, дочекайся майстра. Добре, нехай буде так. Чудово. Тобі знову байдуже. Коли ж це скінчиться? Господи. Ви посварилися? Та ні. Але мені здається, що він не довіряє Міхаїлю. Вважає, що Міхаїль причетний до смерті Анни. Це неможливо. Звідки ти знаєш? Просто знаю. Я рада, що ти поряд. Доброго ранку. Привіт, доброго ранку. У моєї племінниці день народження. Ці кекси для вас. Пригощайтеся. Отже. Дякую, клас. Що ми маємо? 5 підозрюваних. 2 сім'ї. 2 сім'ї. Стривайте. Вони дружать. А вони сусіди. Донька з однієї сім'ї, Юлія Гаук, вирушає у подорож із сином з іншої сім'ї, Міхаєлем Цюльке. І стається трагедія. Юлія зникає. І Міхаїль Цюльке повертається без неї. А в обидві сім'ї приходить біда. До цього усі дружили, та тепер їхні шляхи розходяться. І професійні, і особисті. Бо одні не витримують горя, а інші – щастя своїх сусідів. Анна Гаук живе задля однієї мети – задля пошуку зниклої доньки Юлії. Освальд Гаук хоче оголосити Юлію померлою, щоб нарешті запанував мир. Та якоїсь миті Анна Гаук починає вважати, що Юлію вбив Міхаїль Цюльке. А відтак… Його батьки стають її ворогами і роблять усе, аби захистити сина. Так, вона одна проти всіх. У Зандри Цюльке стосунки з Освальдом Гауком. Ні. Що? Так, Анна Гаук прослуховувала Цюльке. Он як? Отже, 5 людей, 5 мотивів. Я перечитала щоденник Юлія Гаук після твоєї зустрічі з Ізабель Штайгер. Жодної зачіпки. А щоденника за період у Таїланді немає. Так, його не знайшли. Його не було серед речей, які лишилися в Таїланді. Поліція припустила, що він був у Юлії, коли вона зникла. Так, Естер. Ти вже там? Так. Анна Гаук відкрила для майстерні окремий рахунок. Я перевірила рух коштів на ньому. Вона знімала доволі різні суми. Наскільки різні? Від кількох сотень до кількох тисяч. Потім на рахунок знову надходили кошти. Сьогодні вранці було знято 5 000. А зрозуміло. Дякую. Ні.
Це точно не Міхаель. Чому ви така впевнена? Я знаю його з дитинства. А ви з ним дружите? З Міхаелом? Ще одне запитання. Ви знали, що ваша мати часто знімала з робочого рахунку чималі кошти? Так, знала. І що? Вона вам щось казала? Так. Казала, що допомагає подрузі, у якої проблеми. І що та згодом усе віддасть. Подрузі? Так. І та подруга повернула гроші? Ні. А що ваш батько? Мама попросила нічого йому не казати. Сьогодні вранці з рахунка було знято 5000 євро. Навіщо? Навіщо? Померла моя мати. Нам потрібні гроші. На похорон. І не лише. А ваш батько завжди вас підтримував, так? Так. Бо він мій батько. А ви б теж зробили задля нього все. Маму ви давно втратили, а от батько був з вами. Вона шукала свою дитину. А ви теж її дитина? Так. Але я ж не зникла. У вашого батька Роман, і ваша мама про це дізналась. А ваш батько хотів, щоб вона визнала смерть Юлії. Щоб поставити крапку у цій справі і розлучитися з вашою матір'ю. Ні. А вона цього не хотіла. Ні. Вони посварилися, і тоді ваш батько... Ні, тато не міг. Дайте спокій моїй доньці. Бетіно, хто ж це зробив? Ми не знаємо Гершумана. Поки зникла особа, не визнана померлою, вона вважається живою до часу, визначеного 3 та 4 статтями 9 розділу. 10 стаття закону про осіб, зниклих безвісти. А ви хотіли подати відповідний запит, щойно з'явилася законна підстава. Це офіційний документ, Гергаук. Так, звісно. А в чому сенс? Навіщо офіційно визнавати Юлію померлою? Невідомість найнестерпніше. Ти не знаєш спокою. Твоя дитина не померла. Вона просто зникла. Та з часом тобі легше визнати її мертвою, ніж жити і не знати, де вона. Ми мали поставити крапку і дивитися вперед. Жити далі. Задля Бетіни. Ми завмерли на місці на 10 років. А ваша дружина була проти офіційного визнання? А ви хотіли дивитися вперед, жити далі, як ви сказали. Лише задля Бетіни? Чи й задля Зандри Цюльки? Yeah.
Ваше авто зараз на експертизі. Якщо ви перевозили ним тіло дружини, ми знайдемо докази. Це стосується Освальда Гаука. Так. Мій чоловік все знає. Що все? Ми з Освальдом. Ми зустрічаємося вже давно. А ви знали? Моя дружина не причетна до смерті Анни. Це маячня. Маячня. Ми знайшли докази в його машині. Освальд не міг цього зробити. Того дня він був зі мною. Ми перевіримо. Як ви дізналися, що у вашої дружини стосунки з Освальдом Гауком? Гадаєте, це має значення? Того дня Анна прийшла до нас. Вона була розгнівана. Весь час кричала. В усьому звинувачувала нас. Що ми все зруйнували, що занапастили її життя, що Міхаель... А вбивця? Коли зникла Юлія, для неї все втратило сенс. І до їхнього роману їй було байдуже. Вона приходила до Міхаеля. Так, але його не було вдома. Де він зараз? Ми не знаємо. Ідіть за мною. У вас ніколи не було брата. Серед ваших рідних немає ніякого Тома Штайгера. А ви шахрайка. Я знайшов вас іще на трьох форумах. Гроші. Одразу після того, як Анна Гаук знімала кошти зі свого рахунка. Я брала гроші за свої послуги. Я присвятила тим людям дуже багато часу. Вислухала всі їхні проблеми. Цілком логічно, що за таке треба платити. Це шахрайство, фрау Штайгера. А ви наживалися на людському горі, на людях, які пережили страшну біду, що й годі уявити. Вони платили мені з власної волі. Але ж річ не в цьому, так? Так. Мене цікавить не шахрайство, а вбивство. Анна Гаук дізналася, що ви зловживали її довірою. Усе не так. Я нікого не вбивала. В її близькому оточенні було стільки брехні, значно підступніше, ніж моя. Її сусіди, їхній син Міхаель, її чоловік. А ви забули ще доньку? Вона померла. Беттіну, молодшу доньку. Анна
Мала ще одну доньку? Я розказала вам усе, що знаю. Повірте. Я нічого не приховую. Вона попросила мене зберегти його. Сказала, що в мене його не знайдуть. І пояснила, чому це так важливо. А ви вирішили на цьому заробити. На думку Анни, цей щоденник доводить, що її доньку вбив Міхаель Цюльке. Я можу пояснити раптову появу цього щоденника лише тим, що він ніколи не зникав. Я злякався. Коли Юлія зникла, я був ще зовсім юний. Мені було 19. Що ви робите? Дещо шукаю. Це жучок? Хіба ви маєте право? Його встановила не поліція. А хто? Вона прочитала щоденник. Вона справді вірила, що я вбив Юлію. Бо мала на те підстави. Міхаель і Бетіна. Мій хлопець із моєю молодшою сестрою. У мене розбите серце. Це був лише один поцілунок, а Юлія написала це у 18. Лише один поцілунок і нічого більше? Так. Але між нами щось виникло. Та після усього, що сталося, ми з Бетіною не змогли бути разом. А ви посварилися з Юлією через Бетіну. Ви її вдарили? Цього я й боявся. Якби поліція це прочитала. І ви хотіли позбутися щоденника, але не змогли. Так. Це єдине, що в мене лишилося від Юлії. Не хочете розповісти, що сталося?
Міхаель вам дуже довіряв. А батько задля вас зробить усе. А він вас захищав. І навіть допоміг сховати тіло у лісі. А ви не самотні. Але материнської любові це не замінить, так? А розкажіть, що сталося того дня. Коли я прийшла додому, мама була. Вона була у нестямі. Вона стояла перед будинком Тюльке і сварилася з Франком. Я зайшла в дім і побачила, що вона все обшукала. Нишпорила у моїх речах, в шафах. Вона шукала щоденник і знайшла його. Вона тихо підійшла до мене. Сказала, що Юлія зникла через мене. Що краще б я поїхала у Таїланд замість Юлії. Вона говорила і говорила, а я хотіла, щоб вона замовкла. Що тоді сталося? Я піднялася нагору, щоб її не чути. Вона пішла за мною. Вона не могла заспокоїтися. Почала кричати, схопила мене за руку. Смикала, казала жахливі речі. Я її відштовхнула. Щоб вона замовкла. А потім ви обхопили її за шию. Щоб вона вгамувалася. І лишили її лежати. А ви почали шукати щоденник, та його ніде не було, навіть у замкненому комоді. Мама хотіла збагнути, чому зникла Юлія. І більше ні про що не могла говорити. Вона нікому не довіряла. Навіть мені. Мама мене просто не помічала. Їй було легше жити з думкою, що я вбивця. Опевнений, вас вона теж любила. Просто... Коли втрачаєш дитину, більше ні на що не маєш сили. Це
У її кишені знайшли ось це. Згадаю, це ваше.